Рада вітати вас на Інтері. Далі говоритимемо про найголовніші новини станом на 7 годину. Мене звати Ольга Сас. Український літак рейсу «Тегеран-Київ» був збитий двома ракетами класу «Земля-повітря». Їх випустили з зенітно-ракетного комплексу «Тор-М1». Про це пише інформагенція «Блумберг» із посиланням на звіт Організації цивільної авіації Ірану. У ньому йдеться, що лайнер зазнав аварії за 3 хвилини після злету на висоті 2469 метрів. А реєстратор польоту і бортовий самописець збитого лайнера є одними із найбільш передових пристроїв у своєму класі. Іран не має засобів для їхнього декодування. Нагадаю, 8 січня в Ірані збили літак міжнародних авіаліній України, що виконував рейс за маршрутом Тегеран-Київ. На облавку перебували 176 осіб, серед них 11 громадян України, зокрема 9 членів екіпажу. Іранська сторона дотрималася більшості домовленостей щодо з'ясування обставин трагедії. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час зустрічі зі спецпредставником президента Ірану Мохаммадом Есламі. Також йшлося про передачу офіційному Києву для розшифрування бортових самописців «Боїнга». Очікують, що в Україну прибудуть представники Ірану, які ознайомляться, чи є тут для цього відповідні технічні можливості. На зустрічі порушили питання компенсації близьким та рідним загиблих в авіакатастрофі. 7 обстрілів українських позицій було на Донбасі минулої доби. Окупанти застосували міномети, гранатомети різних систем та стрілецьку зброю. Ворожим вогнем накрило українських оборонців поблизу Павлополя, Мар'їнки, Травневого та Луганського. А поблизу Оріхового противник випустив 17 мін зі 120-го міномета. Втрат серед українських бійців немає. Із передової щойно повернувся наш кореспондент Руслан Смещук. Більше дивіться в його матеріалі. Сотні метрів промерзлих окопів, навкруги залишки мін та снарядів, до ворожих укріплень звідсіля кілька сотень метрів. Передові позиції за Авдіївкою. Зараз тут стоїть повна тиша, але цей стан оманливий, адже найголовніша загроза тут – вогонь ворожих снайперів. Тож смертельний постріл може пролунати у будь-яку мить. Нам показують бійницю, де нещодавно ворожий снайпер убив українського військового. Зазвичай снайпери найманців діють під прикриттям кулеметників. Снайпери працюють, причому дуже точно, і б'ють, ну, навіть на наші, може, ми десь там голову чую-то там висовуємо, ну, там манекена, ложать хорошо, метко дуже. І працюють, і працюють, і працюють. Працює ДШК, їхній починає. Вони нас провоцирують, ну і потім починає працювати снайпер. Тому відкриті ділянки тут долають бігом, бо періодично тут із простої стрілецької зброї гатять. Стріляють з пулемета, стрілково, ні більше, ні менше. Гранати бувають, кидають, РПГ. Крім того, час від часу ворожі диверсанти намагаються підійти якно ближче, а якщо пощастить, взагалі потрапити до армійських окопів. Нещодавно наші солдати відбили таку спробу. Там була попитка прорватися до РГ з железки. Було атаку відсічено, вийшли вони назад. А як вони діяли під час цього прориву? Ну, ми наблюдали, замітили у теплік, замітили тепло, дали їм відсіч і вони вийшли назад. Скільки їх було там? 4 чоловіки. Вони йшли 2 групами. Перші 2 чоловіка і ззаді 2 чоловіки. А ще українські бійці періодично чують ворожий танк, а це заборонене озброєння. Екіпаж панцерника час від часу заводить двигун машини, проте у бойових діях супротивник його поки що не застосовує. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Велика Британія перепрошує за розміщення українського тризуба до посібника з протидії екстремізму. Відповідну заяву розмістили на сторінці посольства у Фейсбукові. Тризуб, як головний елемент державного герба України, має конституційне, історичне та культурне значення для України, йдеться у заяві. Проте у ній не поточнюють, чи будуть британці переробляти посібник. Напередодні вітчизняному МЗС вимагали видалити з антитерористичного посібника елемент української державної символіки.
Найвпливовіші і найбагатші люди світу з'їжджаються до швейцарського Давоса. Сьогодні там стартує Всесвітній економічний форум – майданчик для обговорення найгостріших глобальних проблем. Хто і що в центрі уваги цьогоріч і чого очікувати Києву – дивіться у матеріалі Анни Філь. Снайпери на дахах і 5000 поліцейських. Протягом наступних 3 днів Давос стане чи не найбезпечнішим містом у світі. Глави держав, підприємці, мільярдери і знаменитості з'їжджаються на гірськолижний курорт на ювілейний 50-й економічний форум. Один із найочікуваніших гостей – Дональд Трамп. Торік американський президент відмовився від запрошення. Востаннє приїжджав у Давос 2 роки тому. Тоді для нього винаймали окремий поверх у готелі та бомбосховище. Де цьогоріч зупиниться господар Білого дому, тримають у таємниці. Та охоронятимуть Трампа посилено. Приїзд пана Трампа вимагає від нас багатьох додаткових приготувань. Саме для американського президента передбачені окремі заходи безпеки. Порядок денний форуму, розвиток світової економіки, майбутнє вільної торгівлі, боротьба з протекціонізмом та захист екології. Теми далекі від звичної риторики Трампа. Утім, фахівці очікують від президента США дружньої і конструктивної позиції. Адже форум – можливість залучити інвестиції в американську економіку. Не менше обговорюють і прибуття Грети Тунберг, затятої опонентки Трампа. Програму виступів у Давосі склали так, щоб американський президент і шведська школярка не перетиналися. Грета анонсувала, закликатиме заборонити інвестиції у викопні види палива. Ми так і не побачили реальних дій щодо клімату. Хочу звернутися до можновладців. Ви ще не знаєте, на що ми здатні. Ви це побачите в Давосі. Екологічні питання стануть головними на цьогорічному форумі. Учасники закликатимуть великі компанії перейматися інтересами не лише акціонерів, а й суспільства. Зміна клімату – це проблема, що потребує негайних дій. Ми бачимо, що зовсім скоро можливості вирішити її може не бути. Тому ювілейний форум присвячений екології. Сподіваюся, не лише на словах. У швейцарських містах напередодні форуму не вщухають протести проти великих корпорацій, які заподіюють шкоду екології. У самому Давосі акції проводити заборонили. До швейцарських Альп прибуде й українська делегація на чолі з Володимиром Зеленським. У президента в Давосі запланована низка зустрічей. Офіційних переговорів із Трампом у графіку глави держави немає. Утім, не виключено, що глави двох держав зустрінуться в кулуарах форуму, щоб обговорити ситуацію з катастрофою українського літака і так званий «Трампгейт», приводом для якого стали записи розмов обох лідерів. Традиційно в Давосі проведуть і український сніданок 23 січня. Темою дискусії стане розвиток України в 2020 році. Анна Філь, телеканал «Інтер». До 3 зросла кількість жертв шторму «Глорія», що накрив Іспанію. Схід країни заливали дощі та замітали хуртовини. Узбережжя Валенсії омивали хвилі заввишки до 7 метрів. Пориви вітру сягали 115 кілометрів на годину. В аеропорту Аліканте скасували 200 рейсів, литовище припинило роботу. У регіоні не працюють школи, закриті сотні кілометрів доріг. У Лондоні сувенірні крамниці виставили суттєві знижки на продукцію із зображенням принца Гаррі та Меган Маркл. Продавці взялися чистити полиці та склади після рішення герцога і герцогині Сасекських відокремитися від королівської родини та позбутися своїх титулів. Тепер чашки, тарілки та коробочки з чаєм і печивом, на яких зображені Гаррі і Меган, можна придбати за півціни. Принц Гаррі вже покинув Великобританію та вирушив до Канади до своєї дружини Меган і сина Арчі. Про це повідомляє The Sun. За даними видання, принц пропустив вечірній прийом у Бекінгемському палаці, де він був одним із організаторів. Нагадаю, 8 січня принц Гаррі і Меган Маркл оголосили, що складають із себе статус високопоставлених членів королівської сім'ї і відмовляються від відповідних привілеїв. Вони повідомили, що житимуть на 2 країни – Велику Британію і Канаду, а також будуть заробляти на життя самостійно. Королева Єлизавета ІІ підтримала рішення подружжя. І на цьому ми завершуємо наш випуск. Зустрінемося менш ніж за годину. Чекатиму на вас рівно о 8:00.